Протести з російським дужком. Що не так із блокуванням перевізників на польському кордоні? Цинічний злочин Федерації зла. Викрали підлітка, аби відправити його на війну проти України. Вибори у США. Рамасвамі назвав Зеленського нацистом, а Байден не має шансів. Як збідніли найбагатші українці за останній рік? І у кінці цього відео Ар'єв ганебно утік від незручних запитань, а Коля Тищенко проти достойного лікування поранених військових. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Ось на цих кадрах видно, як у рядочок обережно вивішена форма із символікою рашистів. І це відео не із якогось регіону на болотах, а із Закарпаття. Там правоохоронці знайшли таємний цех, який підпільно шив форму для російської національної збірної із лижного спорту. У швейному цеху знайшли 150 таких курток. Як виявилося, власником цього підприємства є громадянин Італії. На підприємстві приховано виготовляли лижні куртки італійського бренду «Віст». Робітники, ймовірно, українці, які настільки люблять гроші, що їм не тьокнуло виробляти таке лайно під час війни. А от замовник цієї форми – російська організація «Russia Sky Team». Як вам таке? Чи мають відповідати перед законом робітники, які збруднили свої руки у цій справі? Напишіть у коментарях. Вже п'яту добу тривають страйки польських перевізників, які блокують рух вантажного транспорту через кордон на трьох пунктах пропуску. Ягодин – Дорогуськ, Краківець – Корчова та Рава-Руська – Гребенне. Зараз там заблоковано близько 20 тисяч транспортних засобів, а самі черги мають довжину у 30 кілометрів. Ми зв'язалися із одним із українських водіїв, який зараз перебуває на кордоні. Петро, вітаю. Розкажіть, будь ласка, де ви знаходитеся і яка наразі там ситуація? Я знаходжуся на перехідному границі Гребен-Рава на польській стороні. Стою тут вже четверті сутки пішли, як я стою. Я приїхав сюди у вівторок в 12 дня. Ситуація наступна. Пропускають одну машину в годину звичайного вантажу і дві машини бочок або АДР. Колейки ростуть сумасшедші. На даний час на нашому переході за Томашів-Любельський. Це дуже далеко, більше 35 кілометрів звідси від мене. Я вже фактично, от якщо подивитися, оце є платка і до мітингувальників звідси метрів 500. Тобто це вже недалеко є, але є люди, які стоять, допустимо, кілометр від мене, і їм сюди їхати, це буде двоє з половинок суток. Польські перевізники сформували список із 5 пунктів. Але, що дуже цікаво, у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України повідомили, що жодних офіційних вимог від польських перевізників не було передано ні одному представнику української сторони. Утім, один із ключових пунктів, які принаймні ширяться у ЗМІ – повернути для українських перевізників практику дозволів, які були скасовані у рамках підписаної угоди із ЄС про лібералізацію автомобільних перевезень. Тобто поляків не влаштовують конкуренція у вигляді українців. Петро, скажіть, а що кажуть про свої вимоги ті поляки, які безпосередньо мітингують? Сама їхня така вимога – це дозвола для українських перевізників. Не ми, не поляки, цього зробити не можемо, бо це відмінила Європейська комісія. Вони звертаються не в ту сторону, де вони мали би звертатися. Крім того, в Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України навели ще кілька цікавих фактів, натякнувши, що ця акція має російський слід. Страйкує лише одна з чотирьох польських асоціацій перевізників. Причому протестувальники – це водії вантажівок, які працювали на білоруському та російському ринках. Їх не підтримали інші асоціації, а польський уряд двічі звертався з проханням зупинити акцію. Ситуацію на спільному кордоні обговорили міністри інфраструктури двох країн. Ключове – жодні зміни чи скасування угоди про лібералізацію не обговорюються. У свою чергу, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури готове допомогти польським колегам вирішити ситуацію із блокуванням кордону. Офіційно протест зареєстрований в органах влади до січня 2024 року. Тим часом за ці дні український бізнес зазнає мільйонних збитків. І як вирішити цю проблему – наразі невідомо. Але чи не виглядає все це як російська провокація, враховуючи усі об'єктивні фактори? Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях.
Ця історія про черговий цинічний злочин терористичної федерації. Викраденого із Маріуполя українського підлітка росіяни збираються мобілізувати на війну проти України. 17-річний хлопець вже отримав повістку. Проте воювати проти України юнак не збирається. І знайшов у собі сміливість, знаходячись у Росії, просити про допомогу у Зеленського. Подробиці розповість Наталя Книга. Вітаю, Катя. Так, у історії є зрушення, але давай по порядку. Під час вторгнення російської армії до України Богдан Єрмохін навчався у Маріупольському вищому металургійному професійному училищі та проживав у гуртожитку училища. Під час окупації міста його разом з іншими дітьми російські військові вивезли до Москви. Там хлопця передали під опіку в російську сім'ю, видали російський паспорт. З того часу хлопець вже кілька разів намагався втекти додому. Богдана затримали на кордоні з Білорусією і повернули назад до прийомної сім'ї. В Україні у юнака є офіційний опікун, його сестра. За словами його захисниці, виїхати з Росії хлопець офіційно не може. На це немає згоди російських посадовців. Навпаки, тільки-но Богдан попросив про виїзд додому, як йому вручили повістку, щоб з'явитися до військомату Московської області. Є побоювання, що хлопця можуть мобілізувати і відправити на війну проти України. Щойно йому виповниться 18. Цього віку хлопець досягне вже 19 листопада. З вимогою повернути Богдана в Україну було направлено вже 4 офіційні листи, проте все марно. Адвокат Богдана звернувся до президента України по допомогу. Катерина Бобровська. І я є адвокатом 17-річного підлітка Богдана Єрмохіна, якого на початку війни у складі 31 дитини було незаконно депортовано з Маріуполя до Російської Федерації, де хлопця віддали під опіку. В Україні у Богдана є офіційний опікун – це його сестра. І раптом історію Богдана почули, з'явилися представники Комітету Червоного Хреста та представники російської сторони. Вчора вийшов на контакт Комітет Червоного Хреста. Вони сказали, що взяли це питання під особистий надзор, як вони сказали. І вчора зателефонували з апарата РФ і сказали, що вони вирішують питання щодо дати та місця, де дитина буде передана. Тобто вони про це говорять, але офіційних заяв я поки що не бачила. Тож сподіваємося, що хлопця незабаром віддасться вирвати з пазурі ворогів і повернути до України. Джо Байден у тонусі і у повній готовності. Промовляючи до працівників автоіндустрії, в аудиторії у залі щось чи хтось дуже гучно упало. Президент США зреагував миттєво. Ви в порядку? Я хочу, щоб журналісти знали, що це був не я. В американському політикумі у самому розпалі сезон, який зветься «Сподобайся своїм виборцям», адже наступного року вибори нового президента. І питання нашої країни тут посідає далеко не в останню сходинку. Так от, один із кандидатів потрапив у гучний скандал, звинувативши Україну у пособництві нацизму. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін. Бідає студія. Йдеться про потенційного кандидата у президенти США Вівека Рамасвамі. Хоча зараз його помічники намагаються переконати медіа у тому, що насправді він мав на увазі зовсім інше. Америка гучно обговорює останні дебати кандидатів на висування від республіканської партії. На одну сцену вийшли Кріс Крісті, Рон Де Сантіс, Нікі Хейлі, Тім Скотт та Вівек Рамасвамі. Самоостанній взявся піднімати собі рейтинги, поливаючи брудом Україну. Україна – це не зразок демократії. Це країна, яка заборонила 11 опозиційних партій. Вони об'єднали усі засоби масової інформації в єдиний державний медіапідрозділ, який не є демократичним. Вони погрожували відмовитися від проведення виборів цього року, якщо США не дадуть більше грошей, що не є демократичним. Тему України Рамасвамі розпочав із маніпуляцій і продовжив відверто дивними звинуваченнями. Вони славлять нацистів у своїх рядах, комік у штанях карго на ім'я Володимир Зеленський, який робить це у першому ряду, що не є демократичним. Дане висловлювання не пройшло непоміченим повз медіа. Рамасвамі почали критикувати навіть прихильники, коли аналітики нагадали, що звинувачений у нацизмі Володимир Зеленський є євреєм. Відбиватися від атак на Рамасвамі довелося помічникам. Прес-секретар кандидата заявила, що він не називав Зеленського нацистом.
Помічники Рамасвамі апелювали до того, що він мав на увазі події у вересні, під час яких Володимир Зеленський відвідав парламент Канади та приєднався до овації, вшанувавши 98-річного українця, ветерана війни. Овації були широко засуджені європейськими групами, які назвали їх понад обурливими. Пані Маклафін сказала, що Рамасвамі мав на увазі те, що пан Зеленський приєднався до оплесків і помахав пану Кульці. Однак виправдовуватися, як то кажуть, пізно. Про провал Рамасвамі вказали ще у день дебатів його ж однопартійці. У Путіна та президента Китаю тече слина від самої думки, що хтось, як цей, може стати президентом США, вони цього дуже хочуть. У результаті критика України під час дебатів трансформувалася у різкі заклики надати ще більше зброї. Всі ми знаємо, що півмільйона людей загинуло через дії Путіна, і сьогодні свободолюбива проамериканська країна, яка бореться за своє виживання та демократію. Ні, я не думаю, що нам потрібно давати їм готівку, натомість ми маємо надати обладнання та амуніцію для перемоги. І я скажу, якби Байден зробив у перші дні, коли цього просили, ця війна була б завершена. Як гадаєте, навже американці, які так підтримують Україну, оберуть собі в президенти щось антиукраїнське? Напишіть у коментарях. СБУ викрила консулку України, яка допомагала нелегалам із країн Азії переїхати до ЄС. Квиток до Євросоюзу для нелегального мігранта вартував 3 тисячі доларів. А за час своєї діяльності посадовиця примудрилася переправити в Європу до 900 вихідців із країн так званого терористичного ризику. Більше про корупціонерку, яка спровокувала міжнародний скандал, розповість наша Анастасія Дмитровська. Чиновниця МЗС за 3 тисячі доларів пропонувала громадянам з декількох південноазійських держав незаконно виїхати до Євросоюзу транзитом через територію України. Для цього посадовиця оформлювала своїм клієнтам візи для в'їзду до нашої держави як студентів українських закладів вищої освіти. До незаконної діяльності фігурантка залучила двох іноземців. Вони підшуковували клієнтів, домовлялися з ними про умови поїздки та передавали гроші організаторці схеми. Посадовиця прийняла присягу держслужбовця ще у 1995 році після закінчення Інституту молоді у Москві. Потім працювала у різних держустановах та приватних компаніях в Україні, а з 2007 року – в органах Міністерства закордонних справ. Нині йдеться про те, що нелегально вдалося переправити до ЄС до 900 виходців з країн терористичного ризику, а одержані прибутки консулка витрачала на придбання елітної нерухомості у центрі Києва та Одеси. Нині вирішується питання про обрання фігуранці запобіжного заходу, відсторонення від займаної посади та накладення арешту на її майно. Зловмисниці загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Чи то війна з олігархами, чи то повномасштабна війна, але в Україні залишилося всього 2 мільярдерів. За останній рік усі найбагатші люди країни помітно втратили. Новий рейтинг найбагатших українців очолює олігарх Рінат Ахметов зі статками у 6,5 мільярдів доларів. Порівнюючи із 2021 роком, Ахметов збіднів на 43%. За ним на другій сходинці ще один олігарх Віктор Пінчук зі статками у 1,72 мільярди доларів. Він збіднів за рік на 34%. На третьому місці одразу два представники однієї родини – це Петро та Олексій Порошенки. І тут же мова не про мільярди. Їхні статки – 954 мільйони доларів. Гетьман цього року вилетів зі списку мільярдерів і збіднів на 37%. На четвертій сходинці теж об'єднані сімейними узами Галина та Олександр Гереги, власники «Епіцентру». Їхні статки – 907 мільйонів доларів, і з 2021 року вони втратили 38%. Замикає п'ятірку лідерів Влад Яценко. Його статки становлять 894 мільйони доларів. Це мінус 30%. Багато людей з цього списку були народними депутатами, а деякі й досі є. Верховна Рада у нашій країні – це, у принципі, символ багатства та вседозволеності. І ті, хто тут працюють, ледь не щодня потрапляють у якісь скандали. Підбірку найостанніших підготував Антон Добриця. Почнемо з Володимира Ар'єва. Днями він ляпнув зайвого і поширив російський фейк про те, що Зеленський хоче звільнити Залужного. Його з радістю цитували усі російські пропагандисти. Згодом до депутата дійшло, і він пост видалив, написав новий, але не перепросив.
Найупоротіші прохоботи почали його виправдовувати, мовляв, Ар'єв зіграв на випередження. І якби не його пост, Залужного б точно звільнили. А так побоялися. Журналіст телеканалу «1+1» Євген Плінський підловив Ар'єва в комітетах Верховної Ради, аби спитати, де він взяв цю інформацію, чи хто йому наказав це опублікувати. Депутат не знайшов нічого кращого, ніж ганебно втекти. Слухайте, ви слідку мову розумієте? Ну ви вкинули російський фейк, будучи народним депутатом. Ви розумієте свою відповідальність за це? Ніякого російського фейка я не вкидав. Пан Умеров назвав це. Пан Умеров назвав це російським фейком. Я з каналу Медведчука Коломойського спілкуватися не буду. Далі у списку Микола Тищенко, позивний Коля Котлета. Спочатку журналіст програми «Схеми» Сергій Андрушко спитав його ставлення до того, що в Раду не пускають журналістів. Депутат натякнув, мовляв, для того, щоб не заважали працювати. Ось послухайте. Я, ви знаєте, немає поки позиції, не можу нічого сказати. А чому? Ну, там же треба працювати. Кому? Всім нам. Ну, так, і? Ну, все. А це вже відео з Верховної Ради, яке демонструє, як старанно працює цей депутат. Поки всі його колеги голосують за закон, який би дозволив лікуватися пораненим військовим в лікарні Феофанія, Миколі це здається неважливим. У цей час він регоче зі своїм колегою. І нарешті народний депутат від фракції «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко. Як бачимо на цьому відео, він теж у хорошому настрої. Ну а чому йому сумувати? Він всього лиш збив насмерть 18-річну дівчину. Суд відправив його під домашній арешт. Депутата на поруки прийшли брати його колеги. До речі, попередня експертиза встановила, що депутат їхав зі швидкістю 146 км на годину, при дозволених 110. Сам нардеп заперечує, що перевищував. Але експерти кажуть, що остаточна експертиза може показати, що швидкість була ще більшою. Нагадаю, що за 40 хвилин до ДТП дорожні камери зафіксували, що авто депутата рухалося зі швидкістю 162 км на годину. Судячи з пошкоджень автівки, ви вірите, що депутат не перевищував? Напишіть у коментарях. Підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», лайкніть це відео, ну і, звісно, дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!